Я вже 3 роки не купую магазинні цукерки. Я притримуюсь корисного харчування. Давайте сьогодні разом приготуємо найбюджетніші і найкорисніші солодощі. Беремо улюблені сухофрукти, зернишки і горіхи. По черзі все рубаємо в блендері, змішуємо і формуємо такі ковбаски. Годинку потримали в морозилці і нарізаємо. Тепер треба розплавити шоколад. У мене чорний, 99%. Після мікроволновки треба поставити на парову баню, бо швидко він застигає. Окунаємо наші нарізочки і посипаємо улюбленими присипками. Я обожнюю кокосик. Ну і кунжут з клюквою для разнообразія. Приємного мені апетиту! Дівчатка, як вам мій рецепт? Напишіть коментар і за найцікавіший ви отримаєте безкоштовну доставочку. Все, сняв. Виключай. Здорове питання, здорове питання. Один раз живемо. Здорове питання.